ми з моїми однокласниками і усіма випускниками відзначаємо день зустрічі випускників двічі. Це у лютому і у червні. Звичайно, хотіли б зустрітися з ними, побачити їх, дізнатися, як в них склався життя, що цікавого в них, у кого є діти, познайомитися. Дуже цікаво. Эту традицию нужно поддерживать, и потому что это очень здорово, и это и объединяет людей, и испытываешь такую радость, несмотря на то, что ностальгия, но приятно вспомнить школьные годы. С теми, что были студентами, вот с теми своими сокурсниками, мы общаемся. Коли тобі вже за 60, і залишилося не так багато тих, хто з ким спілкувався і навчався. Це дуже прямо. Тільки обсуждали от зараз з товаришем. Ну, якщо хтось організує і созвониться, то, звісно, пойду. А так, я думаю, що всіх своя життя, свої діла. Один раз пропустила, коли беременна була, а то всіх вода ходю, хожу, організовую, приглашаю всіх. І дуже жалко, що многі ігнорують. Хочется встретиться, конечно. Думаю, встретимся. Ну, я еще и не из Николаева, если что. Поговорить, кто, как, где влаштувався, яку зараз позицію займає, і порівняти із твоєю позицією, яка була до цього, це досить цікаво, тому що люди змінюються, ми всі змінюємося. Тому досить позитивно. А як ви змінилися з років навчання? Це складне питання. От піду на зустріч, мені скажуть. Це було б дуже цікаво в них спитати, чи змінився я, як і зовнішні, так і, мабуть, якісь, не знаю, як сказати, моральні мої звички, як змінилися. Ініціативною групою своїх однокласників ми створили фільм про часи навчання в нашій школі. І дуже було приємно, коли ми запросили всіх своїх вчителів, свого класного керівника, першу вчительку. І коли побачили на цьому відеофільмі, так як ми зростали з першого класу по 11-й, усіх викликало дуже багато позитивних емоцій. Школьні роки – це ж дуже чудесні роки. Це молодість окунається в юність. Я закінчував школу в Ташкенті, тому на зустрічу не ходимо, а так переписуємося. Ходили, відвідували і через 5, і через 10, і через 15. І навіть вчителі дивувалися, що Стеценко не курить, не палить, бо був самий заядливий у школі. Да. Угу. Да. А я їм розказую історію. Через 5 років, це коли приїхали, вони думали, що я жартую. А я кажу, з того часу, як я свою крихітку дочку вніс в однокімнатну квартиру, і я покинув курити. Да, отак. Я в школу закінчив в 68-му році, а вже 2018-й, вже стільки пройшло, що навіть трудно вспомнити, що було. Я вот не помню такого, чтобы в школе шкетували. Даже когда служил в армии, мне говорили, что это за солдат, который не сидел на губе. Но так получилось, что я даже на губе не сидел. Я всегда был примерным и стараюсь воспитывать учащихся, чтобы они были толерантными и воспитанными людьми. Привет всем одноклассникам. Я в многих заведениях учился, поэтому очень многим передавать. Особливо дякую своєму вчителю фізкультури Донію Миколу Антоновичу. Вот. Дуже люблю фізкультуру, уже зараз, звісно, не займаюся, але за чим особливо жалкую, це за те, що от немає уроків фізкультури, які найбільше, як, кстати, в житті пригодилися.